9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Кількість ворожих обстрілів на сході країни зросла майже вдвічі. За добу 24 вогневих удари. Окупанти застосовували міномети, зокрема і важкі 120-го калібру. Сьогодні бойовики відкривали вогонь тричі на півдні Донеччини. Втрат серед армійців немає. Минулої доби знищено одного найманця. Наслідки ворожих артобстрілів напередодні бачила і наша знімальна група. Наші кореспонденти побували на позиціях українських захисників на Авдіївському плацдармі. Перші ворожі міни вибухнули на наших позиціях на початку 7-ї ранку. На щастя, ніхто не постраждав, чергові встигли сховатися у бліндаж. І вже під прикриттям мінометів ворог накрив укріплення гаубицями. Повітря стало гарячим від смертоносного залізяча. Спочатку був 120-й міномет, який прочісував завенки і працював прицільно доволі. А потім під шум 120-го міліметрового міномета почав працювати 152-га самохідна артилерійська установка. Це ми бачимо протибліндажний снаряд. В основному вони розриваються набагато глибше, але воронки роблять такі в самому низу. Ми бачимо лише зверху маленьку дірочку. Тобто під шум 120-ї заглушивши, вони намагалися щось прицільно знищити. На щастя, минулося без втрат та серйозних поранень, хоча щільність вогню була загрозлива. Приблизно 20 мін 120-го калібру і 4-5 таких. Основні воронки, те, що ми знайшли, це типу в основному поверхні, ще не читали завенку. На цих позиціях такі обстріли не рідкість, каже Георгій. Чоловік з Грузії давав відсіч російським загарбникам там. Тепер ось воює за Україну. Накривають часто у нас крупні калібровані артилерійські снарядами, там міномет. От сьогодні САУ 152 много упало. Дуже тяжела ситуація. Ну, ми держимося. Поки що на позиціях оманлива тиша. Вдень ворог найчастіше поводиться не так агресивно. Інша справа, коли починає сутеніти. Обстріл часто йде ночі. Обстріл артилерії працює утром вже від 4:30 до 8 утра, десь так продовжується. А ось це відео відзняли військовослужбовці 54-ї бригади на іншій ділянці фронту. Там аеророзвідка виявила ворожу мінометну батарею. Згодом, внаслідок злагоджених дій наших бійців, вона перестала становити небезпеку. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної опублікували на сайті офіційного видання Верховної Ради газети «Голос України». Сьогодні ж документ оприлюднять у друкованій версії. Закон, за винятком окремих його положень, набуде чинності за 2 місяці після публікації. Нагадаю, вчора документ підписав Петро Порошенко. Точну дату інавгурації Володимира Зеленського Верховна Рада має призначити вже сьогодні. Про це заявив очільник парламенту Андрій Парубій. Голосуватимуть за неї одразу після ухвалення змін до законопроекту про діяльність Державного бюро розслідувань. Профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов. Згідно з регламентом, Рада має розглядати їх по черзі за порядком дати реєстрації. Допоки котрась пропозиція не набере 226 голосів. Всі, котрі зареєстровані станом на сьогодні, надійшли до комітету. Станом на сьогодні зареєстровано 7. Було зареєстровано 8. Один проект постанови відкликаний автор. 19, 20, число 17, 19, 20, 28. У Львові підірвали автомобіль місцевого мешканця. Минулося без жертв. Про вибух правоохоронців повідомив сам власник авто. Поліція відкрила кримінальне провадження. Наразі встановлюють обставини події та причетних до її скоєння. За наявними даними, потерпілий є директором девелоперської компанії. І вибух у столиці. Є загиблий. Правоохоронці прибули на місце події після того, як надійшло повідомлення про пожежу в помешканні. На місці виявили тіло господаря з численними пораненнями. Під час вибуху 71-річний чоловік був у квартирі сам. Нині тривають експертизи, причини та обставини події з'ясовують. Було встановлено, що на 2-му поверсі пожежа в квартирі та було виявлено труп чоловіка 1948 року народження. Під час огляду судово-медичним експертом слідів насильницької смерті не виявлено. Прикарпаття потерпає від повеней через сильні нічні зливи. В області підтоплено майже 1,5 сотні будинків та 5 відтинків автошляхів. Це дані ДСНС станом на ранок. Із наслідками негоди у регіоні боролися всю ніч. Відкачували воду з домогосподарств і за потреби евакуювали людей. Рятувальники попередили про суттєве підняття води у річках регіону.
Квартира в одній з багатоповерхівок Запоріжжя перетворилася на голубник. Сотні птахів узурпували двокімнатне помешкання, облаштувалися там і господарюють. Як таке могло статися, розкажуть наші кореспонденти. Це відео оперативно-рятувального підрозділу «Кобра». Силовиків на допомогу викликали лікарі швидкої. Вони приїхали на виклик, однак не змогли потрапити у квартиру. Ніхто не відчиняв двері. Тож рятувальники скористалися пожежною драбиною і щойно потрапили всередину, як через вікно почали вилітати голуби. Та коли двері відчинили, і медики та рятувальники потрапили до квартири, вони оторопіли. У кімнатах сотні голубів, і все вкриває пташиний послід. Серед такого безладу, кажуть рятувальники, навіть пацієнтку не відразу знайшли. Внутрі квартири була повна антисанітарія, мусор, куча голубей, настояща голубятня. І жінка лежала на кроваті. Власницею квартири виявилась 72-річна пенсіонерка. Жінка живе одна, і сусіди її добре знають. Дома держить голубятню, полом, ні, сантиметрів 50, у нього помет вмісто полом. Світлана щомісяця приходить до цієї квартири, приносить пенсію. Каже, голуби тут живуть вже не один рік. Поштарка зізнається, уже втомилася і скаржитись в усі інстанції і вмовляти пенсіонерку прибрати в оселі. Я вже їй говорила, що це голубі – разочки інфекції. Можна ж заболіти всім, чим хочеш. А у неї, Світа, осторожно, голубку не задиві. Я, ой, Боже, голубка з'їсть яйцями прямо в коридорі. Про квартиру «Голубник» добре знають і в соцслужбі. До бабусі приходять тричі на тиждень. Приносять хліб, ліки. Та далі порогу, кажуть соціальні працівники, їх не пускають. Вмовляння також не діють. Соціальних працівників вона обвиняє во многих гріхах. Работники нечесні, работники ворують, работники травлять, работники хочуть відібрати квартиру. Соціальні працівники кажуть, допомагати пенсіонерці їм не під силу. Вплинути на неї не може ніхто. Ані забрати до лікарні, ані прибрати у квартирі. Для будь-яких дій потрібна особиста згода власниці помешкання. Тож сусіди, здебільшого мовчки, змушені просто терпіти нестерпний сморід у під'їзді. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Невідомі речовини псують життя та здоров'я мешканцям одного з будинків у Миколаєві. Ще місяць тому люди чи не одночасно стали страждати на нудоту, запаморочення, біль у животі. І в усьому вони звинувачують будівельний магазин в їхньому будинку. З власником бізнесу спільної мови знайти не можуть. У ситуації розбиралася Марина Михайловська. Олена Бережна мешкає на першому поверсі. Каже, кілька останніх місяців перебувати у квартирі тяжко. Спочатку з'явився різкий запах хімії. Навіть у морози спати доводилося з відчиненим вікном. А в квітні у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Коли п'єш воду, ти відчуваєш якийсь гіркуватий присмак. Потім очі, воспаляються очі, і ти прокидаєшся від того, що ти просто задихаєшся. Такі ж симптоми і у сусідів Олени. Батько пані Інни зараз у лікарні, а мати взагалі вирішила тимчасово переїхати. Родители начали жалуватися на здоров'я, що как бы, у душі починається, тяжело дихати. Жінки переконані, що джерело їхніх проблем – будівельний магазин на цокольному поверсі. Серед його асортименту – фарби, лаки та інші промтовари. Люди зверталися до різних інстанцій, однак марно. Керівництво ОСББ, яке обслуговує будинок, стверджує, що мешканці про відкриття крамниці знали. Більшість сімей нібито і досі не проти магазину. Із шести членів правління, тобто от, шість під'їздів, шість членів правління, підписало п'ять. Все. На відкриття цього магазину. Пускай нанімають комісію, доказують, що у них вдома воняє. У мене нічого не воняє. Я не производитель цієї краски. Я являюся реалізатором. Мені вона прийшла в заводській упаковці, я її в заводській упаковці продав. Міська влада відрядила спеціальну комісію до магазину. Порушень вона не зафіксувала. Щоправда, і жодних замірів інспектори не проводили. В ДСНС на наш запит пояснили, що розміщення магазину з легкозамистими речовинами у житловому будинку суперечить правилам пожежної безпеки. А от втрутитися у ситуацію можуть тільки, якщо зафіксують, що завдано шкоду здоров'ю та життю мешканців. Розводять руками і в Держспоживслужбі. Любой человек не получает никакие разрешения, он просто декларирует свое присутствие в том или ином бизнесе.
получают местные власти декларацию о режиме работы. У нас вообще это не объект надзора. Держспоживслужба направила запит на дозвіл перевірити будинок до Міністерства охорони здоров'я. Однак відповідь ще не отримала. Тим часом людям радить самостійно звернутися до місцевих лабораторій. Мешканці ж планують подати до суду на власників та орендарів магазину. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер» Миколаїв. Чергове поповнення у Бердянському зоопарку. Наприкінці квітня там народилося троє левенят. Одна самичка і два самчики. Дитинчат царя звірів бачили наші кореспонденти. Увесь день та ніч у Тетяни Кудлай розписані по хвилинах. Вона з ними як вихователька у дитсадку. Ще три години пляшечка молока. Потім процедури, масаж животиків для покращення травлення та стійка з солдатиком. Коли от покушають, і вже потрібно ставити солдатиком, щоб, якщо воздух який в желудок попав, потрібно, щоб проїкались. Дуже вони це діло не люблять, кричать починають жорстко. На реакцію маленьких хижаків довго чекати не доводиться. Не любимо у солдатиків стояти. Якщо левенятам вистачає 60 мл молока, то дорослим левам потрібно тільки на сніданок до 10 кг м'яса. Харчі для всіх тварин готують ось на цій кухні. Щоправда, зараз шеф-кухар варить суп для шимпанзе. Все, в принципі, як для людей, крім пережарки. Пережарку їм не можна. Нічого жареного їм не можна. Загалом за 15 років існування у Бердянському зоопарку народилися з півсотні левів, тож як доглядати за ними, тут добре знають. Сейчас каждый день уже потихоньку выносим на улицу, то есть они получают первые солнечные лучи, то есть ультрафиолет, инфракрасное излучение, и для них это будет очень полезно и хорошо. Та поки що замість вольєрів майбутні царі звірів пустують на дитячому манежі. Левиця відмовилася її годувати, тож названі батьки забрали малечу до себе додому. Тепер жартують тут, у справжніх є безліч часу на сонячні процедури. Ну, вставай давай, потягнись і вставай. Ну, дружний підйом. Молодці. Ой, ой, хорошо. За кілька місяців дикі кошенята підростуть і їх покажуть усім відвідувачам. А на підході – нове поповнення. Ось-ось мають народитися бенгальські тигренята. Анастасія Старовой, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Нові деталі загадкового вбивства з арбалета у Німеччині. П'ятеро жертв, яких цими вихідними знайшли в Баварії та Нижній Саксонії, були послідовниками середньовічного культу. У скоєнні злочину підозрюють 53-річного лідера секти. Тіла його та ще двох жінок, пронизані стрілами, виявили у готельному номері у Пасау. Пізніше поліція знайшла ще два жіночі трупи. На думку правоохоронців, чоловік контролював загиблих, застосовуючи фізичну силу та психологічний тиск. Те, що сталося, найімовірніше є вбивством за згодою та самогубством. Однак мотив досі невідомий. Потужний шторм налетів на італійське містечко Лавініо, що за 50 кілометрів від Рима. Рясна злива затопила вулиці, град білим шаром вкрив усе довкола. Негода пошкодила посів, а зледенілими дорогами деякий час неможливо було їхати. Місцеві мешканці кажуть, такі шторми у регіоні рідкість. Не вщухає негода і на Балканському півострові. Уже кілька днів від потужних повеней потерпають Боснія і Хорватія. Зливи там спричинили підтоплення і зсуви ґрунту. Сотні осель залишилися без електрики і питної води. У боснійському містечку Беговхан жертвою стихії став 6-річний хлопчик. У вівторок він упав з мосту до бурхливої річки та його миттю знесло потоками води і бруду. Дитину вважають зниклою безвісти. Тіло досі не знайшли. Хлопчик впав з мосту, коли катався на велосипеді. Щойно ми з сусідами почули про це, одразу побігли до річки. Ставили сітки, шукали, але поки що жодного сліду. Водорості для очищення повітря застосували біологи з британської столиці. Кажуть, що їхнє відкриття зможе замінити зелені насадження в місті. Про дивовластивості мікроскопічних рослин. Анна Філь. Мікроводорості – крихітні, але потужні фотосинтезувальні машини. Вони споживають енергію сонця, вловлюють вуглекислий та інші гази. Клітини мікроводоростей ростуть на поверхні ось цих кристалів біогелю з великою площею поглинання. Винахідники з Лондона вирішили використати цю їхню здатність, щоб очищувати повітря. Поселили клітини водоростей на завіси з поліетилену.
Брудне міське повітря надходить знизу, потім воно піднімається вверх по системі і починає взаємодіяти з клітинами водоростей. Вони такі ненажерливі, що з'їдають усі шкідливі часточки і насамкінець виділяють кисень. Клітини водоростей фактично живуть і розвиваються за рахунок спожитих газів. Водорості не просто поглинають діоксид вуглецю і накопичують його, а ще використовують газ для росту і нагромадження біомаси, яку можна застосовувати у виробництві косметики, ліків чи навіть їжі. Врожай біомаси, яку нарощують водорості, треба збирати кожні 2 тижні. Перевага таких очищувачів повітря – компактність. Їх можна розвішувати у багатоповерхівках чи на заводах. А винахідники кажуть, що зелені завіси нічим не гірші за справжній ліс. Ми підрахували, що 2 квадратні метри такого полотна рівноцінні великому дереву, а місця займають у 10 разів менше. Біозавісами вже укрили стіни автомобільної парковки в австрійському місті Лінц, а також вивісили їх в ірландській столиці Дубліні. Вартість квадратного метра полотна коливається від 300 до 2000 євро, залежно від складності конструкції. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Легендарний Східний експрес відновила французька залізнична компанія. Покинуті вагони потяга багато років простоювали на запасній колії на кордоні Польщі і Білорусі. 2015-го їх повернули на батьківщину. За кілька років повністю відтворили пасажирські вагони, 3 вагони-ресторани у стилі арт-деко. І реставрація обійшлася в 14 мільйонів євро. Елітний Східний експрес запустили наприкінці 19 століття. І до 1977-го він курсував між Парижем і Стамбулом. Вагон, у якому ми перебуваємо, реставрували останнім часом. Уся програма відновлення тривала 3 роки. Нарешті потяг цілком готовий. Усі 7 історичних вагонів. У ньому можна відчути, як люди подорожували в 20-х роках минулого століття. Хоча такі умови на той час були унікальними. Понад 91 мільйон доларів за металеву фігурку кролика. На аукціоні Крістіс продали роботу американського поп-арт-художника Джефа Кунса. Метрова скульптура 1986 року виготовлена з нержавійної сталі. На думку знавців, вона стала чи не найвідомішим мистецьким твором 20-го століття. І нині встановила абсолютний рекорд вартості серед робіт, проданих за життя автора. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.